Вигляд свята. Окупаційна влада Криму влаштувала показове святкування Хидрлезу. Це одне з найбільших свят для тюркських народів. Раніше його на півострові влаштовував Меджліс. 2014-го замість святкування кримські татари поїхали на адмінмежу з материковою Україною зустрічати Мустафу Джемілєва, якому окупанти заборонили в'їзд у Крим. Після окупації представники Меджлісу відмовилися брати участь у святі на півострові і закликали до цього усіх кримських татар. З того часу заходи до Хидрлезу організовує окупаційна влада, так намагаючись показово продемонструвати нібито лояльність до кримсько-татарської культури. Втім, щороку це вдається все гірше, вважають у Меджлісі. За даними окупантів, на нинішнє так зване святкування з'їхалося 55 тисяч людей. За інформацією голови Меджлісу Рефата Чубарова, їх було не більше кількох тисяч. Та й і цих учасників переважна більшість – бюджетники, яких змусили приїхати.